Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Вікторія Бондар, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Далі коротко про такі теми. Вибухівку сьогодні шукали у центрі Хмельницького. У Антонінах Красилівського району закривають відділення центральної районної лікарні. Рекорд з наймасовішого читання книги сьогодні зафіксували у Хмельницькому. У центрі Хмельницького на території обласного лісгоспу, що на вулиці Кам'янецькій, 55, біля першої години дня знайшли чорну сумку з предметом, схожим на вибухівку. На місце викликали поліцейських, працівників евакуювали, тротуар поруч з відомством перекрили. На місці працювали спеціальний підрозділ поліції, рятувальники та патрульні. За словами старшого інспектора сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмили Берестовської, вміст сумки, яку знайшли на території лісгоспу, ніякої небезпеки не становив. На території лісового господарства окремо стоїть приміщення вбиральні, в якій виявили чорну шкірзамінник сумку, в якій знаходилися незрозумілі предмети. При огляді цієї сумки було виявлено металеву трубу та дроти. Вони не становлять ніякої небезпеки для громадянина. Їх забрали з місця події. Будуть проводитися дії, які б допомогли встановити особу, яка залишила на території лісового господарства дану господарську сумку. Факт замінування не підтвердився. У Антонінах Красилівського району закривають відділення центральної районної лікарні. За словами головного лікаря Красилівської центральної районної лікарні Дениса Дудко, дирекцію та працівників закладу попередили про закриття відділення. Як звістку про закриття сприйняли у Антонінах та що про це говорять у обласному департаменті охорони здоров'я, далі у сюжеті. Вони не знають, що там робиться. Ви знаєте, це, я не знаю, це геноцид наш. Матері Супрун. Це відділення Красилівської центральної районної лікарні у Антонінах. Його планують перенести разом із штатом та ліжками у Красилівську центральну районну лікарню. Про це розповідає головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко. Надія Герасимчук в Антонінах проживає 58 років. Каже, лікарню потрібно розширювати, а не закривати. Я почула, що мають закривати лікарню. Я 3 дні вже не сплю, спати не можу. Як молоде покоління, що їм ти на вірівку вишатись? Як жити? Них дітки молоді. Нам треба підтримки, нам треба упори. Ми будемо писати президенту, я писала вже раз, ми будемо писати голові Верховної Ради, ми будемо всім звертатись до всіх депутатів України. Денис Дудко каже, у лікарні є 10 ліжок. Із 2020 року їх утримання буде економічно недоцільним. Та додає, в реформі передбачається утримання лікарень у районних центрах, які працюватимуть на результат, а не на утримання приміщень та персоналу. У селі Антоніни є лікарська амбулаторія, тож без медицини жителів не залишать, каже Денис Дудко. Це виникло внаслідок змін, які відбуваються в медицині в Україні, і, зокрема, з впровадженням нової моделі медицини, де вже впроваджується оплата за надані послуги. Оскільки немає сенсу тримати невеличкі підрозділи, які займають площі, в яких працює значна кількість персоналу, які практично не працюють, існує потреба перевести на базу в Красилівської центральної лікарні з Антоніну, місто Красилів. Працівники лікарні від коментарів утримуються. Голова Антонівської об'єднаної територіальної громади Наталія Кондратюк каже, у населеному пункті проживає 2500 людей. Та на сьогоднішній день Антонівське відділення обслуговує 40 населених пунктів. Сьогодні головний лікар центральної районної лікарні приїхав і говорить, що в 2020 році, до 2020 року попередження, що 10 нас ліжок стаціонарних залишається, буде скорочено. Людей попередження, що були ознайомлені. Тому сьогодні громада повстала. Сьогодні наша громада від населеного пункту, від лікарні до Кучманівки, Криворудки, Великої Медведівки, це до 40 кілометрів. І де ми сьогодні бачимо, якийсь супротив робиться, де сьогодні мали бути наближені послуги за 20 хвилин, вони взагалі віддаляються.
відбувається. Ми сьогодні ініціюють, і громада ініціює звернення до президента, до депутатів Верховної Ради, тому що це крик душі. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Косовська каже, за останні роки бюджет галузі охорони здоров'я області не дозволяє утримувати ту мережу, яка існувала раніше. Та додає, департамент охорони здоров'я має чітку позицію зберегти лікарні в районних центрах. На базі бувших так званих дільничих лікарень в свій час були створені відділення. Їх достатньо багато, якщо рахувати в цілому по області. В Старокостянтинівському районі це 3 відділення. Це Старий Остропіль, Самчики, Підгірне відділення по 8 ліжок. В Хмельницькому районі Гвардійське на 10 і Малиночське відділення на 15 ліжок. Плужне Ізяславського району на 10 ліжок. Жванець Кам'янець-Подільського району на 10 ліжок. Антоніни на 10 і в Меджибіжі 5 ліжок. Саме існування таких малопотужних лікарень є надзвичайно економічно затратним. Такі малопотужні відділення не відповідають сучасним вимогам. Щодо оснащення в контексті лікування та діагностики хворих, доцільно зробити у центральній районній лікарні таку діагностичну базу, яка б задовільняла мешканців району, каже Тетяна Косовська. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Учасники цьогорічного ЗНО, котрі мають глибокі порушення зору, зможуть обирати, як проходити тестування – з використанням завдань, надрукованих шрифтом Брайля, або на комп'ютерах, оснащених засобами відтворення тексту. Про це повідомив заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. В цьому році ми запускаємо в апробаційному пілотному режимі для людей з глибокими порушеннями зору можливість проходити тестування з використанням комп'ютерних засобів відтворення звуку, то відтворення тексту. Тобто буде можливість під час реєстрації на додаткову сесію особі з особливими освітніми потребами, вибираючи той чи інший предмет, можливо навіть комбінувати, який предмет вона буде складати рельєфно-крапковим шрифтом Брайля, а який предмет буде проходити і озвучувати її будуть за допомогою комп'ютерного засобу. Нагадаю, від сьогодні розпочалася реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Абітурієнти можуть скласти тестування з 4 предметів. Загалом ЗНО відбуватиметься з 11 предметів, повідомляє Валерій Бойко. Реєстрація триватиме до 18 березня. До 25 березня учасники ЗНО 2019 зможуть внести зміни у свої реєстраційні документи. Проектно-кошторисну документацію розроблять для комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» для відновлення злітно-посадкової смуги. Про це розповідає директор комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» Валерій Сорока. За його словами, після відновлення смуги Хмельницький аеропорт зможе приймати спочатку малу авіацію. Стан злітно-посадкової смуги сьогодні не дає нам можливості приймати сучасні літаки, які є на балансі авіакомпаній. Ми будемо спільно працювати над тим, щоб розробляти проектно-кошторисну документацію на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Будемо всі спільно працювати для того, щоб ми були включені в державну програму на проведення реконструкції, що на перспективу дасть нам можливість здійснювати чартерні рейси і надання таких послуг. За словами Валерія Сороки, цьогоріч вони матимуть можливість отримати додаткові кошти для потреб підприємства. Нас вже виявив один громадянин, який є власниками 2 літаків, і вони вже беруть в нас в оренду асфальтовану площадку, де будуть будувати ангар для своїх літаків, а це є і перспектива діяльності, і надходження додаткових коштів для нашого підприємства. В цьому році, я думаю, що мала авіація і створення центру вантажних перевезень буде давати нам перші ті надходження, які ми будемо спрямовувати на залучення фахівців по відновленню діяльності аеропорту. Рекорд з наймасовішого читання книги сьогодні зафіксували у Хмельницькому. За словами офіційного представника Книги рекордів України у Хмельницькій області Аліни Скоморохової, заявку на рекорд зробили ще на початку січня цього року, започаткувавши флешмоб з наймасовішого читання української патріотичної книги. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Книга рекордів України фіксує рекорд.
Встановлення рекорду тривало місяць, протягом якого маленькі хмельничани читали і передавали один одному 20 книг патріотичної казки Лариси Ніцой «Незламні мураші», фіксуючи це на відео. Всього участь у флешмобі взяли 12 тисяч дітей перших-четвертих класів. Це саме таке масове читання гарної патріотичної книги. Автор сьогодні буде присутня Лариси Ніцой «Незламні мураші». Заявочка була подана 12 тисяч діток. І, в принципі, рекорд встановлений. Дітки масово читали цю книгу, це фіксувалося все. І на Фейсбуці ми виставляли. Дітки дуже активно долучилися. І нам приємно, тому що це наші маленькі патріоти. За словами Аліни Скоморохової, діти ділилися враженнями від книги, створюючи малюнки. Писали враження від прочитаного. Серед них 9-річна Божена Розізнана. Вона мені сподобалася, коли мені показувала малюнки. Вони були гарні. Мураш. Він був гарний, він не спав, він вихвалявся тим, що він гарний, розумний, сильний. Захищав свою країну від мурашиних левів. Я думаю, що Україна так само переможе. Авторка книги Лариса Ніцой розповідає, про флешмоб з її книгою дізналася випадково. Каже, була здивована тим, що діти так активно читають та діляться враженнями. Я мрію про українську Україну. Це так, як польська Польща, як німецька Німеччина, як угорська Угорщина. Коли читають українського автора, а не якогось англійського, там британсько-американського, а саме українського, ну це круто. Це оця українська Україна, яку будуєте ви, і з вас, з Хмельницького, повинні всі брати приклад. За словами авторки книги, у книзі вона намагалася у доступній казковій формі розповідати дітям про ті події, що відбуваються в Україні, та радить її прочитати й дорослим. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Різких змін температури повітря на Хмельниччині найближчими днями не очікується. До середини місяця температура повітря нагадуватиме погоду в зимово-весняний період. Вночі від 0 до мінус 5, в день до плюс 5 градусів. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, попередній вплив теплого середземноморського повітря зумовило інтенсивне танення снігу. Однак подальша погода формуватиметься повітряними масами атлантичного походження. Сьогодні істотних опадів не передбачається. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, повідомляє Люся Ковалишина. Температура вночі по області мінус 2, плюс 3, у Хмельницькому близько 0 градусів, і в день по області 0, плюс 5, у Хмельницькому 1, 3 градуси тепла. І там надалі, впродовж 4 діб слідуючих, теж без особливих змін, ті ж без істотних опадів, дещо, правда, незначно знизиться температура нічна, а денна залишиться тих же 0, плюс 5 градусів. До середини місяця значних опадів в області не очікується, каже Люся Ковалишина. Команди-учасниці Хмельницької міської спартакіади з регбі-5 серед загальноосвітніх навчальних закладів завершують змагання. Сьогодні в них були фінальні зустрічі на базі першої дитячо-юнацької спортивної школи. Більше про ігри заключного етапу спартакіади школярів дивіться в сюжеті. У фінал вийшли команди, які пройшли відбір від початку змагань. На майданчику зараз команди 6-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи, де за команду грають учні 3-4 класів та 10-го НВК. За цю команду виступають п'ятикласники. З рахунком 8-0 в цьому матчі перемогли регбісти 10-ї школи. Скільки спроб ти сьогодні здійснив? Три. Наша школа, виходить, отримала, ну, якщо вона на попередній змагання взяла перше місце, то ну, 6 перемог. Ще сьогодні дві перемоги. Я задоволена своєю грою. Ми зіграли три матчі по 5 хвилин. Регбі-5 або ж стрічкове регбі зветься так за кількістю гравців на майданчику та прикріпленими на паски стрічками, які суперники можуть зривати з гравця з м'ячем. Правила прості, каже головний тренер регбійного клубу «Буревісник» та тренер НВК номер 10 Олександр Мігунов.
Правила зрозумілі, в принципі, досить прості, тому люба школа, навіть така, яка раніше не пропагувала регбі, може спокійно прийняти в цьому участь. І, як ми подивилися, можуть навіть досить пристойну конкуренцію зіставити для тих команд, які, скажімо, займаються досить постійно, довго, на довгим протяжком часу. Можна сюди запросити дітей, які, наприклад, можуть не боятися того, що будуть якісь контакти, якісь травми, якісь підніжки і так далі. Тобто тут себе знаходять діти некремезної статури, спритні, швидкі. Регбі 5, безконтактний вид взагалі регбі, він був запроваджений в Хмельницькому. 2 роки тому взяли участь у всесвітньому рухі, який називається «Get into rugby», «Спробуй регбі». Хочу сказати, що регбі 5 війшло в спартакіаду міста Хмельницького. Це надзвичайно яскравий, емоційний вид спорту, який дозволить розвинути в дітях не тільки там щось одне, там, чи там швидкість, чи силу, а дозволяє дати комбінований результат. Директор Хмельницької ДІСШ-1 Василь Янків каже, завдяки безконтактному регбі вдається залучати до занять дітей молодшого шкільного віку. Це були підліткові і такі майже дорослі команди, а вже з минулого року ми взяли курс на залучення наймолодших вихованців, це 4-5 класи, і вони мають такий елемент якби напівсерйозного, напівігрового, але дають задатки до розвитку і до майстерності з метою передачі їх більш серйозніших вид спорту. Сьогодні відбуваються фінальні матчі Хмельницької міської спартакіади серед школярів з регбі 5. Команди мають зіграти 12 зустрічей і сьогодні ж мають визначитися призери цих змагань. Перемогла в цих змаганнях команда Хмельницької НВК номер 10, на другому місці 17-й ліцей, на третьому – загальноосвітня школа номер 22. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті та на офіційній сторінці у Фейсбук. Побачимось!